Харківська музична театральна бібліотека презентує захід в рамках діяльності бібліотечного проєкту «Різнобарна Україна» та книжкового клубу «Літературна скарбничка. Книжкові світи» Григорія Сковороди. Лекція-огляд літературного доробку Григорія Сковороди та літературознавчих текстів, присвячених його особистості. Значення постаті Григорія Сковороди в українській культурі вагоме. Він був українським філософом, містиком, богословом, поетом, педагогом, композитором літургійної музики. Мав значний вплив на сучасників і подальші покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя. Григорій Сковорода писав свої твори різновидами староукраїнської літературної мови. Художні та філософські твори слав'яно-руською, слав'яно-українською, поезії та байки книжковою українською. В ній менше церковно-слов'янських елементів. Частину листування Сковорода вів також латинською мовою. Твори Сковороди за життя не друкувались, оскільки тодішня цензура знайшла їх противними святому писанню і образливими для чернецтва. Ми підготували вам невеличкий огляд літератури. «Байки харківські» Григорія Сковороди. Це видання побачило світ 1946 року в Києві за редакцією Павла Тичини. Автор передмови – український педагог Сава Чевдаров. Переклад байок українською мовою здійснив Федір Булак. Григорій Сковорода «Дружня розмова». Це у нас аудіокнижка. Починається з одного з найвідоміших трактатів – «Дружньої розмови про душевний мир», який дав назву всій аудіокнизі – «Дружня розмова». «Щастя твоє в тобі самому, пізнавай себе, пізнавай усе, а не пізнаєш себе, ходитимеш у темряві і боятимешся там, де страху не бувало». Що це? Поради психолога? Дуже схоже, але ні. Цього разу це… Дружня розмова від Григорія Сковороди. І ви почуєте нову збірку класичних творів найвідомішого вітчизняного філософа у виконанні видатного українського актора Святослава Максимчука. В цій аудіокнизі дійсно прості, але глибокі відповіді на вічні питання, мудрі поради і просто міркування на теми, близькі і цікаві будь-якій людині, незалежно від епох. Григорій Сковорода «Життя наше – це подорож». Унікальність видання в тому, що тут чи не вперше зібрані в одній книзі художні твори видатного філософа у повному їхньому обсязі, з додачею вибраних упорядником з різних текстів і художніх, і філософських афоризмів Сковороди, які сягають вершин афористики. Книга містить ґрунтовну розвідку про письменницьку спадщину Сковороди, бібліографію, написану учнем філософа Коновальським. Григорій Сковорода «Поезія. Київ. 1971 рік». Це видання побачило світ у 71-му році у Києві. Редакційна колегія, видатні письменники, поети, критики та публіцисти. Серед імен Микола Бажан, Крижанівський, Первомайський та багато-багато інших. Ця збірка дала нове життя давно написаним віршам, байкам і перекладам, а вступна стаття доктора філологічних наук Івана Пільхука розкриває філософію Сковороди, його тернистий життєвий шлях та внесок у розвиток саме української літератури. «Світ ловив мене та не впіймав». Ця книга є пронумерованим екземпляром колекційного накладу, виданого видавництвом «Фоліо». Колекційна обкладинка є ручної роботи, і загальний наклад цієї книги всього лише 50 екземплярів. Книга вибраних афоризмів. Тут кожен афоризм проілюстрована твором Олександра Ройбут. Сковорода «Листи» до Михайла Ковалінського. У цій книзі шанований читач знайде листи українського філософа до свого учня Михайла Ковалінського. Майже всі вони були написані латинською мовою. Сковорода зумів наповнити їх не лише численними барвистими образами, цитатами з грецьких та римських класиків, або мудрими повчаннями, філософськими роздумами,
а також блискітками іронії, вишуканими віршами і справжнім живим трепетним дружним почуттям. Поза сумнівом, ці листи належать до найкращих зразків епістолярного жанру в українській літературі від давнини до сьогодення. Григорій Сковорода – байки, видавництво «Віват». Прості й доступні байки, які залишив нам у спадок Сковорода, котрі переконують, що великі справи і позитивний результат можливі тільки завдяки любові до своєї праці, а успіх – завдяки постійній праці над собою. Григорій Сковорода – дітям. Збірка містить вибрані байки у перекладі Олександра Виженка і малюнках-загадках Анни Сезон. Видання призначене для широкої аудиторії від молодших школярів до їхніх батьків, і ця книжка не просто ілюстрована збірка байок, це артбук, малюнки в якому незвичайні, не завжди зрозумілі, подекуди може абстрактні, але вони надають давнім реаліям новітньої форми і заразом стають цікавинкою для сучасних дітей. «Квар миру» – до видання увійшли вибрані твори українського філософа, а також поезії, притчі, листи і переклади. Підходить він для сімейного читання, тому що і дорослі, і діти знайдуть у цих простих і мудрих рядках свій сенс. Книжка ілюстрована старовинними гравюрами, що їх дуже любив сам автор. Вся атмосфера книги – любов – це Божа присутність. І як гарно говорити про любов рідною мовою. Один з найбільш знаних дослідників творчості Григорія Сковороди є український літературознавець, письменник, доктор філологічних наук, професор Леонід Володимирович Ушкалов. Українське барокове богомислення. 7 етюдів про Григорія Сковороду. У цій книзі творчість Григорія Сковороди розглядається як найвищий зліт української духовної традиції доби пізнього бароко. А у книзі «Нариси з філософії Григорія Сковороди» – це монографія. Тут досліджуються моменти ідеології Григорія Сковороди, а також форми її канонічного існування на тлі поступової європейської філософської традиції від античності до бароко. Підходить вона і для істориків філософії та літератури, і для широкого загалу. Ловитва невловимого птаха. Життя Григорія Сковороди. У цій книзі на основі багатого джерельного матеріалу не лише життєпис видатної людини тут присутній. Постає яскравий образ України і 11 розділів книги, в яких змальовано життя Сковороди, обрамлені двома окремими сюжетами, що покликані надати біографії Сковороди як можна більшої глибини, а також показати його першорядну роль в українській духовній традиції. Григорій Сковорода, семінарій. Цей фундаментальний посібник подає бібліографічну інформацію щодо найрізноманітніших питань, пов'язаних з життям та творчістю великого українського поета і філософа. Він виконує роль своєрідного навігатора в морі наукової літератури, присвяченої Сковороді, що з'явився в усьому світі впродовж двох останніх століть. Посібник призначений передовсім для студентів українських університетів, що вивчає сковородинівську проблематику. Крім того, він стане в нагоді також професійним науковцям, історикам літератури, філософам, педагогам, богословам, мистецтвознавцям, мовознавцям або культурологам. І також буде цікавий всім тим, хто захоплюється темою Григорія Сковороди. Григорій Сковорода «Життя і творчість», автор Поліщук. У книзі досліджується життя і творчість, соціально-політичні, філософсько-естетичні та етичні погляди відомого українського філософа-просвітителя. Окремо розглядається у праці аналіз поетичних творів та його коротких речей. Книга розрахована на широке коло читача. Леонід Махновець, Григорій Сковорода, біографія. Київ, наукова думка, 72-й рік. З цієї книжки читач довідається про таке, чого не знайти в жодній іншій праці про Григорія Сковороду.
про свої знахідки, міркування, які привели до найважливіших наукових результатів і заперечили твердження, вирубані навіть на граніті. Автор цієї книжки веде мову у популярній живій манері, не лише формулюючи висновки, а й розповідаючи, що особливо цікаво, яким чином він дійшов до них. Ставлячи безліч запитань і відповідаючи на них, пристрасно полемізуючи у присутності читача з іншими вченими і інтригуючи читача, автор робить його ніби співзвучником наукових пошуків і знахідок. Педагогічні ідеї Григорія Сковороди. Збірник висвітлює основні проблеми педагогічної спадщини Григорія Сковороди і розкриває історичне та теоретичне значення ідеї видатного мислителя про виховання, освіту і навчання. Значну увагу тут приділено також практичній учительській діяльності просвітителя. Григорій Сковорода – музикант. Творчість і діяльність видатного українського філософа, письменника-гуманіста, поета і музиканта Григорія Савича Сковороди було важливим станом у розвитку української світської художньої пісні другої половини XVIII століття. Та якщо передова для свого часу філософія Сковороди, його літературна спадщина давно вже стала предметом серйозних досліджень, то його роль в історії української музики – і досі залишається зовсім мало висвітленою. У пропонованій книзі здійснена спроба, не заглиблюючись у деталі життя, характеристику його філософських поглядів, висвітлити музичну біографію Сковороди і питання про роль його пісенної творчості в житті народу, в розвитку української професійної музики. Іван Драч. Григорій Сковорода – біографічна повість. У книзі розповідається про життя і діяльність Григорія Сковороди. Анастасія Ніженець і Іван Стогній. Григорій Сковорода – пам'ятні місця на Україні. Читачу пропонується книга про місця перебування прославленого українського філософа і поета від Чорнух, де народився митець, до Києва, Преслава, Хмельницького, Харкова та інших міст і сіл, де перебував філософ. І до останнього притулку, де він похований, де знаходиться Державний літературно-меморіальний музей, який, на жаль, цього року зазнав значних втрат. Пізнаний і непізнаний сфінк. Григорій Сковорода сучасними очима. Книга роздумів про Сковороду сучасна українська літературознавця, історика та письменника Валерія Шевчука є новим словом у сковородинознавстві. Читач знайде тут невідомий фактаж про життя і творчість філософа і зможе реально пізнати його моральне вчення про світ і людину. Нещодавно відома серія беток енциклопедії «Від А до Я» поповнилась яскравим життєписом Григорія Сковороди. Це чергова книга-лабіринт, яку хочеться читати, розглядати, вивчати та обговорювати. Загалом розрахована вона на дітей віком від 6 до 14 років, але, чесно кажучи, і дорослим її погортати буде цікаво. Адже Сковорода був не лише автором ідей про працю, про яку більшість з нас пам'ятає ще зі шкільної програми. Це надзвичайно багатогранна особистість з непростим характером та великим серцем. У видавництві «Фоліо» готується до друку книжка «Григорій Сковорода», написана на основі матеріалів трьох дослідників його творчості і видатних діячів української культури – Івана Драча, Мирослава Поповича, Сергія Кримського. Григорій Сковорода у художніх творах 2000-2019 рік. В цьому анотованому бібліографічному показчику Григорій Сковорода в художніх творах уміщено описи віршів, поем, оповідань, п'єс, романів, літераторів початку вже нашого століття, в яких згадано Григорія Сковороду або створено його образ. Розрахований він на учнів, студентів, учителів, а також дослідників, передусім філологів, бібліографів, краєзнавців, які цікавляться життям і творчістю Григорія Сковороди, проблемою сприймання
його постаті нащадками і місцем та ролі в українському суспільстві. Є також про Григорія Сковороду серія ЖЗЛ. Є багато ще цікавих книжок, які ви зараз там бачите в нашому огляді. І це далеко не все, що є за темою Григорія Сковороди. Тож досліджуйте і ви його творчість, пам'ятайте про нього. І до цієї теми ми ще неодноразово повернемось. Дякуємо вам за увагу!